Ну що ж, друзі, я пропоную не втрачати наш час, тому що в студії вже є гостя. Це Олена Бутова, виробник метеликів та краваток. Вітаємо Вітаємо тебе, нашу Олена. гостю. Дякуємо Здравствуйте. за те, що завітала. Вона сьогодні В тренді з підстать Вікі. мені, так і з метелику також. Те, що виробляємо, те і носимо, так? Ну Як що ж. розуміє наш Вітя, як ви розумієте, наш Вітя постійним його образом є метелик. Без метелика Вітю, мабуть, не бачив не один із наших Це, телеглядачів. до речі, зустрічаю в одному із магазинів нашого гостю, яка приходила до студії, і вона приходила зі своєю дитиною. Ну і дівчинці шкають, ти згадуєш, це дядя той, що з телебачення. Вона, якби був метелик, можливо, б і згадала. Я Отож, такий. Вітя, носи завжди з собою метелик, щоб тебе впізнавали наші Так, телеглядачі. треба татуювання зробити Це той, що з метеликом. у вигляді метелика. Отож, як бачимо, вона сьогодні на столі, ти принесла деякі свої роботи. А для початку хотілося б взагалі запитати, як давно займаєшся цією справою? На самом деле занимаемся недавно, наверное, месяца 3 или 5. Вот. С чего это все началось? Так, з чого стартували взагалі, хто, скажімо І так, чому ідейний? саме метелики? Тому що є навіть краватки. І чому сьогодні ми презентуємо саме метелики? Чим вони тобі в серце так лягли? Это наше начало. Мы позиционируем себя как шоп-ательер бабочек-галстуков. Начали с бабочек, потому что захотелось купить бабочку. Мы пошли в магазин известного бренда, посмотрели, приценились и подумали, а почему бы не сделать самостоятельно? Вот. На 50-му метелику я теж про таке подумав, чому б їх самому не робити? Ось мені цікаво, як звичайному користувачу, коли ви купували метелика, як ви навчалися робити метелики? Ви Так, тому розбирали і що. дивилися технологію? Я учусь на швію в Ніколаївському професіональному ліцеї у сфері услуг. І То как бы я навички вже знаю, були. да, технологію пошива, вот это мне дало начало. А то, как я увидела, как они делаются, продумала, как можно сделать по-другому. Продумала, как можно сделать лучше, и так сделали свою, скажем, новую технологию. До речі, що я хотів би зазначити, що метелики ось всі продовгуватої форми, тому що досить часто, ось, наприклад, зараз у мене можна такий побачити, що Віті він наша така широкий, так ось. об'ємненький. Так, що метелик широкий. Бачимо, що всі, в основному форма більш подібна до прямокутної. Тобто навіть ромбовидна така, якби так, ну, Це така до тенденція, ромбонепрохідна. чи можливо це така просто серія нових Это метеликів? Как вам так сказать? Мы делаем бабочки максимально похожие на настоящие самовязы, то есть те, которые завязываются самостоятельно. В чем фишка и в том, что здесь уже сделано корпус, скажем так, по настоящей бабочке. Вот. Много кто делает бабочки в виде прямоугольника и сшивают посередине. Сегодня я вам это покажу, как это делается, чем оно отличается, и скажете, что лучше, Так. что вам понравится больше. Взагалі, і Наскільки так. я розумію, ось, як звичайний користувач, я бачу метелик, на Віті постійно його бачила. Я уявляла собі так: береш шматочок тканинки, склала декілька разів, перев'язала ниточку, і в тебе вийшов метелик. Вот Це так бабусі роблять пучки, які продають. Метелики по-іншому робляться. На самом деле, те бабочки в домашних условиях, которые делаются, они делаются с прямоугольников, и на самом деле там ничего сложного нет. Що хотів би запитати, тканини, які взагалі використовуєш і які радять використовувати, скажімо так, спеціалісти, ти як спеціаліст уже по виробленню метелики? Я бы рекомендовала костюмные ткани, атлас, хлопок. Вот, это самые такие ходовые ткани. Штапельная ткань, казалось бы, тоненькая, но очень смотрится элегантно. До речі, так, витончена. Тебе, наприклад, також метелик мені Да. дуже подобається, так витончена А яку виглядає. тканину ні в якому разі не можна використовувати, тому що вона або сатається, або не підходить, не тримає форму. Ой, я би, наверное, сказала, что какие-то очень тонкие ткани по типу шифона, это совсем не подходящая ткань. Опять же, каких-то более жестких таких тканей. Хотя, не знаю, можно даже кожу использовать при большом До речі, желании. також зараз тенденція це дерев'яні, наприклад, метелики, коли використовують дерево. Але окрім того, привідкрию таку невеличку таємницю, коли ми з тобою познайомилися в контакті, то я побачив у вас на сторінці, що є метелики, які будуть вироблятися із пір'я, так? Там. Тобто і такий матеріал використовуєте. Мені цікаво, не розпадається чи вони, чи і як це суцільне пір'я, як взагалі кріпляться.
Мы все делаем качественно, все, все держится на очень качественном, крепком клее и безопасном для организма человека. Пробовали выдергивать, то есть у нас есть даже такая процедура, не выпадает. Тестування, тестування проводили вдома, да? Отож, ще які пір'я взагалі, яке пір'я використовуєте, яких пташок? Кого скубити по ночам? Уже скублі фазана і, боже мой, павліна. Вот, буде ексклюзивна одна, єдинственна павлінія бабочка. Це буде, не знаю, саме шикарне поки з цієї колекції. Вот, увидим, що получится, думаю, буде шикарно. Мені хотілося б, я дівчинці, тому що дівчинка більше схильна до того, щоб зробити цю метелику. Хлопчик носить, дівчинка робить. Ну, якщо хлопчику треба щодня носити нову метелику, то теж треба. Мені хотілося б також зробити для нашого Вітю метелика, і хотілося б дізнатися, як його можна зробити, звичайно, вдома. Да, показати вам? Так, звичайно. У мене є некоторі заготовочки з собою, я взяла. Отож, вот. Не... я розкажу, що нам потрібно, чому? Так, які я пропоную зараз зробити трохи місця. Рокіровочку, да. Вот. Я бачу такий якийсь предмет. Это те самые прямоугольники, о которых мы с вами говорили. То есть они сшиты. Я сейчас выверну. Прямоугольничек профлизелиненный. У вас тоже профлизелиненный. Это обязательный порядок. Это специальная такая ткань, которая делает основную ткань жестче и держит форму. Потом это все заглаживается, утюжится во внутреннюю сторону. И просто зашивается. Сшивается посередине, то есть тут как бы спрятано это все дело, и сшивается посередине, чтобы была форма создана как бы. Это верхняя часть. Есть еще серединка. Это подвійний метелик, да? Да, это будет. Сегодня достаточно патриотичный метелик. Да, как бы близимся. Для заготовки нам необхідно два квадратики, да, два прямоугольника. Два прямоугольника, которые мы сшиваем. И накладываем один на второй. А эта часть, это обычный прямоугольничек. Тоже. Чем не сшитый, просто пропрессованный и сфлизелый. Да, просто проутюженный в серединку. Ну, а я уже как бы создала форму по центру, которая будет, в принципе, изюминкой в этой бабочке. Ага, тобто ты как шлейф, ты так? Как складочка такая. Вот, теперь что мы делаем? Я уже подготовила иголочку. Прошиваем по серединке, проделываем это все дело. Хотелось бы знать, каким швом мы прошиваем. Обычно. Это должны быть коротенькие или долгие стежки. А то, как вам удобно на самом деле, потому что его видно не будет абсолютно. И воно, по сути, мабуть, не впливаєш на те, як буде триматися. Воно головне, щоб якось закріпити його одне до одного. Да, да, да. Но я делаю это с определенной уже с определенным умыслом. Я сразу делаю складочку посередине. Вот. Прошили так, щоб відразу, коли ми стягуємо, і нашим товарищам, давайте покажемо це. Ось ми стягнули і ось вийшло. Гармошечко. Так. Вот теперь мы закрепляем это все дело. Это вы можете увидеть во всех брендовых бабочках. Такой узел, можно сказать. Вот. Закрепляем. А те, що він у нас трошки пішов всередину. Зараз ми розправимося його. Тож, друзі, не хвилюйтеся, якщо у вас щось пішло не так. Хотілося б дізнатися за ці Інуся, ножиці. Давай руку, боже, не хвилюйся, так, все буде нормально. В разі чого, то в нас є метелики вже готові. Ми називаємо це крокодильчиками. Тобто, вони такі удобні для швейничества. Тобто, скажімо так, спеціальне приладдя. Ну, можна скористатися звичайними ножицями, якщо у вас, друзі, такого крокодила немає вдома. Да. Так. Після того, як ми його розрівняли. Вирівняли. Тепер ми робимо серединку. А, так, ось накладываємо. Складочка наша опиняється посередині. Да, самий ізюм должен бути в центрі внимання. Вот, виходить. Вот так. І досить просто, і наша бабочка як попелюшка. Такий, здавалося, просто да, звичайних два клаптика тканини, але в результаті виходить достатньо таке цікава річ. Ну, це то, що ми можемо зробити в домашніх условиях дуже швидко. На швидкоруч, по суті, ну ось так, забув метелика вдома, прийшов на ефір, і ну давай тканину. Ниточку.
Раз і зробили метелика. І вже Вітя в ефірі в новому метелику. Не впізнає хтось мого співведучого. Буде тепер Інна перейматися за мій бренд, за те, як я буду виглядати. За мій стиль. Так, і я бачу, що я також вже прошита, так? Вже заготовано. Так, це ми вже прямоугольник длинний сшили просто по центру і вивернули. Вивернути довольно сложно, поэтому там є своя технологія. Угу. Ниткою якось не можна так раз його і протягнути іголкою та ниткою? Да, зав'язується іголочка, і іголочка витягується через... Я вже ви пробую, знаєте. Пробую. Я ж колись на навчаннях праці вчила моя вчителька олівчиком, олівчиком. І ми всі 10 чоловік дівчат олівчиком, перші олівчиком. Перші металики, коли я робив, то я теж сидів олівчиком, а потім вже подивився, що можна ще іголкою це зробити. Стало ясно, що бувають і проще. Так, що можливо що робити. Що тільки олівчиком можна жити. Так, що люди вже спростили життя моє. Так, потім про... Продіваємо через цю петельку. Тобто ми її не пришиваємо. Олівчиком. Олівчиком було б, звісно, замечательно. Так. Так. Олівчиком. А в нас десь був. Ми знайшли олівчик. Так, викрутилися і зараз продіваємо. Ось, є вже. Майже готова. Вот, теперь самое основное – это сделать заклепки, угу. Которые я не взяла, но выглядят они вот так, в принципе. А так, давай, потом я нашим телеглядачам ось покажу на тілі, ось так, щоб вони бачили, як вони виглядають. Ось такі. Прямо телемагазин. Угу, так. Тільки сьогодні ви маєте унікальну можливість придбати сам таку метелику. Ексклюзив. Ось бачите, завжди мріяв в телемагазині працювати. Мрії збуваються на той каналі Миколая. Бачите, ось таким чином можна просто її один за один, і вже вони тримаються, їх не роз'єднати. Ще також цікавить, ось бачимо, є регулятор. Да. Його також треба якось зробити. Це, мабуть, найскладніше, що, наприклад, коли я робив, для мене було, тому що я розглядав усі свої метелики, думав, боже, як же ж його тут задягнуть, а потім вже зрозумів. Тобто беремо на центральну ось, підшиваємо так і продягаємо. Вітя, якби в тебе були підтяжки на регуляторі, ти б розумів, як воно робиться. Ой, мабуть, новий образ вже так і проситься. Вітя з метеликом і підтяжками. Лісті, у нас наш Мурзик також приміряв патріотичного метелика. До речі, він дуже пасує так. Синьо-жовта, патріотичненько. До речі, як розповіла наша гостя, з кого ми дивилися кліп, що це буде спеціальна серія, так? Так, це буде серія Днів Незалежності. Це буде ряд патріотичних бабочок, як ви бачите на Мурзике. Можна приміряти ще одну. Також це буде і етно-колекція, колекція з вишивкою на льняній канві. Все в процесі, все буде. А все це ручна робота, чи канву вже будете брати із вишивкою машиною? Ні, ручна. Тобто у вас усі метелики, це все ручна робота. Скажімо так, ексклюзивно, єдиному в екземплярі існує. Отож, чесно, тільки натхнення бажаємо вам, тому що дійсно, ми весь час вам-вам кажемо, я так розумію, з чоловіком вже ж так це робити. Да, так, да, отож, да. Вашому подружжю ще багато натхнення. Так, ми в свою чергу, так як і деякі дописувачі ваших соціальних мереж, будемо, якщо щось бачите або вигадувати, вам пропонувати. Тому спасибо. Дякуємо вам за те, що сьогодні... Дякуємо за такий майстер-клас, тому що він є дуже корисним не тільки для нас, а й для усіх наших телеглядачів, тому що це дуже цікаво трошки обновити свій образ і зробити себе яскравим. Так. І, кстати, я мужу, це його робота, лічна, тобто я допомогла тільки шити, все остальне діяв він. Отож, бачите, золоті руки у чоловіків, як ви бачите. І... Я же знаю, как вы любите бабочки, и вы неоднократно смотрели на нее. Я знаю, что она вам понравилась, и я хочу сделать вам подарок. Спасибо большое. Приятно. Сегодня у Вики нового бабочка. На белую сейчас оденем еще эту коричневую. У невеличкий перерыв мы примерим на тебе эту бабочку, и ты будешь с этим метелочком ходить. Так, дійсно. Ось такий метелик. Бачите, як корисно працювати на телебаченні. Оновлюємо образи прямо в прямому ефірі. Отож, дякуємо вам. Олена Бутова сьогодні у нас була в гостях. Виробник, майстер метеликів та кроваток. Про кроватки, я думаю, ми ще поговоримо в окремому ефірі. Отож, дякуємо за те, що сьогодні зранку до нас завітали і змайстрували нового
метелика. Друзі, якщо у вас є також натхнення робити метелики власноруч, то ви можете це зробити сьогодні, ви цьому навчилися. Якщо щось не запам'ятали, заходьте на наші соціальні мережі, також в Ніколаєві інфо, сайт, портал інформаційний нашого каналу, а також на каналі YouTube, де розміщено відео спілкування із нашою гостею.